Сьогодні двоє видатних волинських спортсменів – Марина Мажула та Іван Банзерук – отримали нові квартири. Урочисте вручення ордерів та ключів відбулося за участю представників міської та обласної влади, керівників спортивних установ та тренерів. Останні 6 років Марина Мажула успішно захищає честь Волині і України на найвищих спортивних змаганнях з параканої. Триразова чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи та багаторазова чемпіонка України у байдарці-одиночці серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. А на останніх 16-х літніх паралімпійських іграх у Токіо у 2021 році здобула срібло. За високі досягнення у спорті Марина Мажула отримала орден за заслуги 3-го ступеня. А сьогодні особливий день у її житті. Нарешті ще матиме і власне житло. За декілька днів до Нового року мені подзвонили, сказали, що фінансування пройшло і квартира наша. На квартиру ми їздили, нам давали декілька варіантів квартир. Ми їздили, дивилися і вибрали найліпше для себе місце. Це село Забороль, новий комплекс житловий, там дуже тихо, спокійно, все поряд, і до Луцька, в принципі, недалеко. Завдяки реалізації цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту, спортсмени, котрі не мають власного житла, можуть його отримати за вагомі досягнення. 2 роки тому квартири надали 3 волинянам, а сьогодні урочисто вручили ключі та ордери Марині Мажулі та Івану Банзеруку. 2 мільйони гривень, по 1 мільйону на кожну квартиру, було виділено на умовах співфінансування з міського та обласного бюджету. І сьогодні спорт в умовах повномасштабної війни також є важливим, тому що коли звучить наш гімн на різноманітних міжнародних змаганнях, коли піднімають наш стяг, коли виграють наші спортсмени, це теж є елемент зброї у цій війні. Тому дуже важливо підтримувати наших спортсменів, дуже важливо для тих, хто ще тільки на шляху до встановлення цих високих результатів, мотивувати їх. Ну і сьогодні серед країн різних іде боротьба, і країни дуже часто переманюють спортсменів до себе. Тому нам треба мотивувати, щоб наші спортсмени залишалися в Україні, працювали заради блага України, заради спортивних досягнень України, українського народу. Тому раді, що програма продовжує працювати, незважаючи на складний час. Я сподіваюся, що і в майбутньому ще чимало спортсменів з нашої громади зможуть отримати це житло. 3 роки чекав на житло майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Іван Банзерук, котрий спеціалізується на спортивній ходьбі на довгих дистанціях. Переможець та призер чемпіонатів світу та Європи, багаторазовий чемпіон України, учасник 2 останніх Олімпійських ігор. Треба старатися, треба показувати певні місця, займати, як в програмі прописано. Це дуже сильна мотивація, як і для мене надалі показувати високі результати, старатися, доказувати, от так і для молодих спортсменів. Вони бачать, що спортсмени отримують квартири і також будуть старатися, я думаю. Сьогодні, у складний час війни, спортсмени роблять неймовірні зусилля в боротьбі за перемогу. Демонструють силу і відвагу, відстоюють честь на світових спортивних аренах та приносять славу Україні. Аби зберегти спортивний потенціал, важлива підтримка талановитої молоді. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.